Вітаю всіх, хто нас дивиться. Розпочинаємо наші вечірні ефіри. У нас гостя голова постійної комісії Івано-Франківської обласної ради з питань бюджету, фінансів та податків Микола Васильович Полічук. Вітаю вас, пане Миколо. Вітаю, пане Іване. Вітаю, шановні телеглядачі. Ну і принагідно всіх, хто носить ім'я Іван, в першу чергу щиро вас. Дякую. І всіх наших дорогих глядачів, Івани, Іванки, з святом здоров'я і кожен день, щоб вам був наповнений радістю і приємними добрими новинами. Гарні слова, дякуємо щиро, і вас також вітаємо з цим святом. Дякую. Микола Васильович, ну а тепер дуже до питань, і досить таких актуальних і несвяткових. Подолання стихії на Прикарпатті. Чи надійшли вже кошти в область, які були анонсовані урядом на подолання стихії? Наскільки мені відомо, кошти знаходяться в казначействі на рахунку, але також, наскільки мені відомо, саме на цю хвилину ще нема чіткого рішення, як і коли, куди їх використовувати. Тому що я можу провести аналогію з 2008 роком, коли я був головою адміністрації, із 2020 роком. В чому різниця? У 2008 році, коли почалася повінь, ми відразу всіх, і було видно, що наслідки будуть катастрофічні. Там, і хочу сказати, що повінь мала більш руйнівний і більш, скажімо, рівень води був вищий у 2008 році. Окремі території і у 2020 році, в які, скажімо, там гірські потічки зривалися, були більше, як у 2008 році, але в загальному у 2008 році було значно більше збитків. І тоді, коли ми побачили, всі керівники департаментів, відділів, управлінь, заступники були на місцях, в районах, там, де топило. І всі вони протягом 3 днів складали акти, допомагали сільським радам, головам. На той час не було такого зв'язку інтернету, не було скільки комп'ютерів в цьому. В тому числі акти сиділи, складали в будинках жителів, голів сільських рад. Звідси везли комп'ютери, писали 3 дні, 3 ночі акти. І потім з готовими актами я поїхав в Київ, в кабінет міністрів, показав документи, вони не повірили, сказали, як такий об'єм роботи можна зробити. Яка тут 600 чоловік адміністрації, всі були там. Всі допомагали людям, бо не завжди сільський голова, не завжди, це правда, напише правильний, добрий акт. А якщо в нього 15, 20, 30 об'єктів підтоплено, ви зрозумієте, об'єм роботи, а в сільському, в сільській раді голова, секретар, діловод, а ще у цей період, може, хтось захворів, хтось на самоізоляції і не може вийти до людей. Тому ми спільно з місцевими органами влади, обласна адміністрація, зробили акти, повезли в Київ, захистили, відстояли. Тоді прийшла та сума, яку ми вказали. І вже було розподілено. Сьогодні повінь почалася, нам дали 480 мільйонів гривень на ліквідацію. Потім, коли побачили, що окрім мостів, берегів, дуже багато понищено майна. Попередня інформація, там 4-5 повністю зруйнованих будинків, близько 13 тисяч підтоплень по області на сьогоднішній день. І приймає рішення уряд виплачувати повністю знищеному будинку 300 тисяч, 50 тисяч більше пошкодження, 20 тисяч менше пошкодження. От і говорить органам місцевої влади, давайте ви перераховуйте. Знову, ви самі на місцях перераховуйте. І ці гроші з цих 480 мільйонів вже забирають. Ну, по підрахунках, може, 130-150 мільйонів, вже 480 іде на відшкодування людям. Це добре, що відшкодовують людям, бо ну, дехто втратив меблі, втратив побутову техніку, одяг, все втратив, і треба відновити, купити, якийсь елементарний ремонт зробити. Але з тих грошей, які були спочатку виділені на мости, дороги, берегоукріплення. Потім частина тих коштів йде на дороги Прикарпаття, на відновлення доріг загальнодержавного обласного значення, а решту вони пропонують розкидати. Я, можливо, інакше будуть, я так в розмові з
то, що на нарадах відбувалося, чув, на ОТГ, щоб вони самі вирішували. І цих коштів абсолютно не вистачить. Навіть не 10% може не попасти. Якщо є потреба ОТГ громади 10-15 мільйонів, їм можуть дати мільйон. Ну, це суттєво. Зробити міст, зробити берегоукріплення не вийде. У 2008 році ті об'єкти, які були зроблені від початку до кінця, там, де я об'їздив, бо ми з Олександром Шевченком в'їжджали, всі вистояли і витримали. Там, де вони були зроблені частково або не до кінця, або взагалі не зроблені, там нові сильніші руйнування. Тобто, якщо би держава зараз, розуміючи, що повінь відбувається величезна, яка покриває всю область уже раз там 10-15 років, а щороку відбуваються такі регіональні повені там в одному окремому районі, то Лімниця, то Прут, то Черемош, то інша річка розлилася і підтопила. Якби ми зараз, ми ж знаємо де, ми маємо всі слабкі місця зробити. Уряд має гроші, це не є проблемою. Системно провести аналіз, виділити програму на 3 роки, зробити, і нам не такі будуть страшні повені. Так, вода буде підніматися, так, вона десь, можливо, і якийсь мостик забере, але таких великих глобальних масштабів не буде. Тому кошти на рахунках є, але ще до них дотихнутися ніхто не може. На жаль, а пройшло вже 2 з лишнім тижні. Ну, якщо вже заговорили про кошти, прожили вже півріччя цього року, непростого року, і що говорить обласний бюджет? Які цифри на сьогодні? Ну, питання в тому, що з березня місяця, коли країна увійшла в режим карантину, коли було заборонено працювати в значній частині малого, середнього бізнесу, бюджет області, бюджет міст, сіл просто обвалився. І я говорив про те, що тільки по одному з видів податків ми не дотримували там 90-100 мільйонів податок доходів фізичних осіб. Тобто це величезні цифри. Червень показує добру тенденцію і динаміку. Можу в цифрах назвати, тобто у лютому ми отримали податку на доходи фізичних осіб. Це по всіх бюджетах області, міста, райони, ОТГ, обласний бюджет – 338 мільйонів. Березень – вже мінус 10 мільйонів, 328. Квітень – 286 мільйонів, при тому, що у 2019 році у квітні 310 було. У травні взагалі 283 мінімально, а червень вже пішло 372. Тобто, ну, запрацювало. Звичайно, люди працюють, люди платять податки. Аналіз заповнення лікарень, так, збільшила кількість. Я думаю, що та цифра, яка показується в новинах щодня, вона не відповідає дійсності. Хворих багато більше. По моїх відчуттях, по тому, що я знаю, по тому, що бачу, які друзі пишуть в Фейсбуку, захворів, самоізолювався, чи знаю, деякі знайомі телефонують, перепрошую, 2 тижні мене не буде, захворіла дочка, захворіла сестра, мав контакт, тобто не виходжу. Значно більше. Але в зв'язку з тим, що працюють там малий, середній бізнес, магазинчики, кафешки, люди працюють, платять податки, і надходження вже вирівнюються. Тому все ж таки обласний бюджет за півроку не виконано на 39 мільйонів. Місто Івано-Франківськ, воно сьогодні показує, що воно перевиконало бюджет на 19 мільйонів, але вони уточнили план трошки, вони пересунули там з останніх місяців планові надходження, зменшили, скажімо, травень, червень, а збільшили грудень, листопад, жовтень. І якби вони не чіпали, не міняли, то у них би було мінус 80 мільйонів. А так вони на мінус 61 мільйон. Вони на 80 мільйонів скоригували плани, і в них зараз показує 19 мільйонів перевиконання. Тому, якщо у нас помаленьку буде відновлюватися робота дрібного, малого, середнього бізнесу,
Десь до вересня-жовтня ми вийдемо на показники, які були планові. Тому що все ж таки пішов ріст заробітної плати 13% мінімальна заробітна плата, і доходи, відповідно, збільшуються. Якщо у нас, не дай Бог, буде нові спалахи і буде закрито, скажімо, багато бізнесу дрібного, малого, середнього, які є насправді донором бюджетів всіх, вони маленькі, але їх багато, і вони платять, то бюджет не буде виконаний. От навіть сьогодні під стінами адміністративної будівлі області відбувався пікет, протестували проти заборони весіль, інших святкувань таких масових. Як ви до цього ставитеся? Дивіться, і в нас там, де жорстко дотримуються засобів безпеки, де проходить дезінфекція постійно, де людям наголошують, що потрібно постійно мити руки, бути в масках, дотримуватися дистанції, там спалахів нема. Я не знаю, чи можливо так провести весілля чи масові заходи, але на вході там виміряти температуру, чи якщо літак летить, дозволяють літаку летіти там певній кількості в закритому там приміщенні, чи в автобусі їхати, певна кількість, нема різниці в автобусі, чи ти пів метра сидиш, чи 2 метри, бо люди дихають одним повітрям, то тоді безглуздо забороняти проведення таких заходів, де можна також максимально зробити дезінфекцію, постійно провітрювати приміщення і дати можливість людям заробляти. Ну, це теж бізнес. Є у нас багато людей, які живуть з цього. Проведення корпоративів, весіль, оренда залів під весілля. Багато збудувало. Ті, що будували ці зали, вони брали кредити. Ну, банк сьогодні не каже, у нас карантин, не платимо відсотки. Десь державним банкам давали такі вказівки, але, як правило, воно десь місяць попитали, чи можете не платити, чи можете. А далі не питають, подивіться, скільки з'являється приміщень. Оренда, оренда, оренда. Тобто бізнес падає, це є небезпека. А якщо буде така небезпека, то люди збанкрутують і будуть шукати можливості виїжджати за кордон. А за кордон сьогодні, каже, ми під роботу, Фінляндія, Польща, Чехія, дозволяємо їхати. Будьте нам. Будьте ласкаві, приїжджайте. Карантин у вас на плантаціях полуниці. От. Там не треба, щоб ви сиділи, йдіть у поле, будете карантин ні з ким. Самі українці приїхали, самі між собою спілкуєтесь. Але працюйте на нашу економіку. Повертаючись до проблеми стихії, щодо її подолання, бачимо, що люди самі взялися, не чекаючи на якихось коштів з Києва, самі взялися за роботу, відновлюють автошляхи. Бачимо публікації там, з Косівського району, з інших районів. Що це, зневіра в те, що може допомогти влада, чи це нагальна потреба все-таки відновити ту дорогу? Ми зараз маємо доступ до мереж і до інформації, і бачимо реакцію. Там самі відновили, там бізнес малий поміг, там більший бізнес поміг, там влада втрутилася. Не можна сказати, що влада геть була в стороні. Це також буде неправдою, тому що влада зверталася в тому числі і до ПБС фірми, до Олександра Шевченка, там поможіть, люди окремо зверталися. Я вважаю, тут треба було максимально, хто де може швиденько зробити мінімальний доїзд, так, щоб село не було відрізано. До кожного участку в селі, який є, до кожного села, щоб був доїзд, щоб була можливість виїхати і заїхати, і завезти продукти. Я думаю, що на сьогоднішній день вже в більшості це зроблено. Десь влада, десь люди самі не чекали на владу, десь просили підприємців, десь депутати робили, але зробили. Тут я би нікого не критикував, я би більше сконцентрувався на відновленні зараз. І я думаю, що на сесії обласної ради черговій ми все ж таки будемо розглядати це питання, ініціювати звернення до Кабінету міністрів про те, щоб додатково виділили кошти. Бо ну, призначена, коли там тільки почалася повінь, прилетів прем'єр-міністр, це дуже добре, гарно. І тим більше прем'єр-міністр, який був головою обласної державної адміністрації в Франківській області. І є на сьогоднішній день
у національну на перше число на загальному казначейському рахунку 75 мільярдів 700 гривень. Там пішли сплати від Національного банку, від Нафтогазу, перерахунки. Тобто кошти є сьогодні. Ми ж не кажемо, що нема грошей, звідки брати діра в бюджеті. Сьогодні є, і виділити додатково там, на Івано-Франківську, на Львівську, Закарпатську, Чернівецьку область додатково 2-3 мільярди – це не є проблемою для бюджету державного сьогодні. І не лишити людей своїми проблемами один на один. Бо це ж по-гарячому все робиться. Поки на слуху, поки влада працює. Зараз забули, у них будуть другі проблеми. Тому ми будемо ініціювати, є величезне прохання, щоб наша адміністрація також не казала районам, містам ОТГ, маєте гроші на то, в Київ більше не дасть. А брала їхні документи, їхала в Київ і відстоювала, вигризала ті гроші. Це можливо, я це знаю, я працював. Тобто, якщо ми сидимо на місці, що нам дали, кажемо, дякуємо, добре, будемо справлятися, одна справа. А якщо ми боремося за наших людей, незалежно, чи нас обрали, чи нас призначили, ви маєте представляти інтереси громадян Франківської області. Їхати вигризати ті гроші для нашого бюджету. Незалежно, чи це гірський район, чи там провладний депутат, чи там опозиційний депутат. Людина має мати нормальний зараз відновлений доступ, і через півроку гарантовано зремонтовану дорогу, зремонтований міст, зремонтоване берукріплення з гарантією на 10-15-20 років. Микола Васильович, ще одна така проблема, яка викликає збурення у деякої частини населення Прикарпаття – це створення нових районів. Бачимо протести, сесії, які обурюються, люди обурюються тим, що їх приєднують до того чи іншого району, або ж ліквідовують їхній район, як в випадку з Верховинським. Що ви порадите цим людям? А що порадити? Ніхто нікого не питав. Навіть обласної ради ніхто не питав. Було два варіанти, потім три варіанти районів. Ми взагалі не мали інформації по ОТГ на момент, коли почали в 15-му році створювати ОТГ. Обласні ради створювали перспективні плани. Ми бачили майже до 19-го року, як йде процес. Потім в 19-му році прийняли закон, який забрав в обласних рад повноваження створювати громади чи перспективні плани, передали на Кабмін. Обласні державні адміністрації готували висновки, давали на Кабмін. Кабмін створював громади, ЦВК призначала вибори. Забрали у нас, що радити, її логіки нема. Провести вибори місцеві в цих районах будуть страшні перекоси по сформованих наших районах. Розумієте, не може в Києві чиновник сидіти і по карті отако собі. Ага, мені тут така фігура краще подобається району, така гірше подобається. Чому у нас Рогатин 60 кілометрів до Івано-Франківська, а села з Рогатинського району 80 кілометрів – це Івано-Франківський район, Богородчани за 15 кілометрів до Івано-Франківська – це Надвірнянський район. Логіка створення районів повинна виходити з зручності для людей. Якщо людям зручно ближче доїжджати з Богородчан-Франківськ, я вважаю, що це Франківський район. Розумієте? Тому що і сполучення краще. Та історично так склалося. Історично люди їздили, ніколи не вони були в чужий район. Чому їм їздити зараз у Надвірну за якимись довідками? І взагалі, коли почалася адмінреформа, такого рівня, як район з місцевим самоврядуванням, тобто з депутатами, з головою радою, не було. І це було правильне рішення. На якому етапі, коли з'явилося самоврядування і вибори депутатів до району, я не знаю. Вони прийняли виборчий кодекс, дивлюся, є вибори районних депутатів. Є пропозиція змін до Конституції, є районні ради. А повноважень жодних не було. Вони тільки тепер починають придумувати, що забрати в ОТГ, передати на район, які функції, і які гроші забрати з ОТГ, бо це ж місцеві податки і збори, забрати в ОТГ і дати район, щоб вони мали собі можливість хоча б зарплату платити. Це нікому не потрібно. Я на всіх ефірах говорю, передаю депутатам, схаменіться, заберіть функції
місцевого самоврядування в районі не потрібно. Можливо, потрібен район на рівні префектури. Тобто буде префект обласний, і в кожному районі з штатом там 6-8 одиниць. Префект і ті, що готують йому рішення. Може, у Франківську воно не актуально, бо префектури по новому законодавству повинні контролювати прийняття рішень місцевими радами, і в разі, якщо вони суперечать Конституції України, зазіхають на територіальну цілість України, префект має право терміново подати президенту проєкт рішення, скасувати рішення Ради. Можливо, в Івано-Франківській області проблеми нема, але десь в Закарпаття, щоб районна рада, наприклад, не прийняла рішення про референдум щодо приєднання до Угорщини. Таке рішення префектура має негайно зупинити. І це на даному етапі, коли багато проявів сепаратизму в Україні і дуже воно гостро підігрується ззовні, особливо Росією, це якась небезпека є. Тому інститут префектів, можливо, на районному рівні був би доцільний. Ну, рад в жодному випадку не потрібно. Я не знаю, що вони будуть робити. І за що платити їм заробітну плату, і за що забирати там тих декілька мільйонів з ОТГ, щоб тримати нікому не потрібну структуру. Щодо фінансів ще поговоримо. Про курс гривні, які кажуть, що відпускають, і він йде у вільне плавання. Як ви думаєте? І відставка голови Національного банку. Що, про що це може говорити і що нас очікує? Обвал гривні до 30 і більше? Дивіться, на сьогоднішній день нічого. Я не бачу загрози взагалі. От багато речей, які говорять по телевізору, це страшилки. От, поговорили тиждень, забрали Смолія, поставили другого. І це боротьба між кланами, боротьба мій, не мій, голова Нацбанку. Це просто, там є структура, там не можеш зарегулювати. Буде зараз на наступному тижні новий голова Нацбанку, і всі забудуть про цю ситуацію. У нас ринок завжди буде, у нас так було 27 курс гривні, потім 23, потім 26, зараз знову 27. На цьому хтось наживався. Ви розумієте? От там є така інформація, що коли певні фірми, пов'язані з попередньою владою, раз там на квартал через аукціон продавали долари в Україні, то тоді курс завищувався. Певні фірми пов'язані з владою. Вони там, фірма продає, експортує цукерки за кордон. Їм заплатили гроші, вони стоять на рахунку, і раз на квартал вони мають продати на міжбанку там певний відсоток валютної виручки. Вони продають, і тоді курс раз підскочив. А потім помаленьку, коли люди хочуть міняти, у людей вони купують дешевше. Потім, коли треба під фірму знову на 3 місяці, знову підняли курс. Тобто, а це сотні мільйонів на курсових операціях. Тому в попередньому керівництві Нацбанку зловживання на таких операціях були дуже. Чи будуть зараз, чи не будуть, ну не знаю, під кого будуть працювати. Але то, що підстав для стрибка курсу гривні нема. Золотовалютні резерви в Україні. Ішов Порошенко з посади, було 19 мільярдів. Зараз в районі 25-27 коливається, бо вони там стабілізують курс, то продають, то докуповують валюту. Жодних підстав нема для різких стрибків. Невиконання бюджетів, якщо вони включать станок, почнуть друкувати гроші, і гроші почнуть друкувати виключно на проїдання, звичайно, що може бути інфляція. Якщо вони будуть брати запозичення чи друкувати додатково, робити емісію, але кидати кошти в реальний сектор економіки, тобто будівництво доріг, будівництво берегоукріплень, це 90% це придбання матеріалів і українського виробництва. Кар'єри наші, камінь, пісок, щебінь наші. Паливно-мастильні, можна українських виробників брати. Бензин, мазут, солярка,
інші види продукції. Заробітна плата буде складати не складну частину, але знову ж таки ми дамо нашим людям роботу і добру зарплату. І запрацює економіка. З тих грошей підуть податки в місцевий бюджет. Воно закрутиться і результат буде за рік-два очевидний. І роботи зроблені, і податки підуть. Чи цікаво це буде уряду робити? Не знаю, але це можливо. І дуже легко, і просто. Ще, що ви думаєте про ситуацію зі вступом випускників так званих ДНР, ЛНР, середніх закладів освіти, у наші виші без ЗНО? Дивіться, я говорив на попередній програмі, якщо наші всі діти здали ЗНО і вступили в ті вузи, які хотіли, по нормальній конкуренції, так, всі отримали бал. Дали в вузи, вузи їх прийняли. І якийсь вуз має платні місця і не заповнені нашими після того, як вже всі. Ну, теоретично, можна брати їх. А якщо вони хочуть конкурувати або поза конкурсом іти з нашими дітьми, що складають ЗНО, і вступати в наші вузи, забирати місця наших дітей, то це неправильно. А друге, ви думаєте, що діти простих там робітників, які не можуть виїхати звідти, мусять бути прості, ну, селяни, колгоспники, вони будуть мати можливість виїхати вчитися в Україні? Я не думаю. Я думаю, що оті діти чиновників, які сьогодні працюють в адміністраціях, прокуратурах, судах, вони ж хочуть, щоб діти здобули добру освіту. Росії вони не дуже вірять. Хочуть Україну, щоб пішли. Вони мають гроші. Вони готові навчити наших своїх дітей утримувати, знімати квартиру, платити за навчання, платити за проживання, бо зараз дорого то все коштує. Де би ви не були, квартиру зніміть, там 200-300 доларів, прогодувати, прожити, одіти. Ну, дорого коштує. Тут, власне, я думаю, що діти тих якраз чиновників, тих сепаратистів, будуть мати зелене світло для вступу в наші вузи. Ну, але якщо в нас ВО міністра призначають там соратника-табачника, що також, ну, це обурливо для мене, ну, то нічого дивного нема. Розумієте, от система така у нас, коли не запрацює механізм невідворотного покарання. Ти зробив, став не там. Ви що, не знали, що Янукович чи табачники – це 100% російські агенти, які працюють на Росію, які призначають керівника Служби безпеки і міністра оборони російських громадян з російським паспортом? І вони тоді їм вислужувалися, трошки просиділи там 5 років в тіні на якихось посадах і зараз йдуть на міністра? Та це буде кожен робити. Ага, йому можна, йому пробачили то, що він служив у Росії, і іншому пробачить. Тому це не дивно, але це неправильно. З 1 вересня може бути дистанційне навчання, але коротенько, Миколасовичу, ще є кілька питань, а час обмежений. Я не прихильник дистанційного навчання, особливо для початкових класів. Скажіть, як правильно навчити дитинку читати, рахувати дистанційно? А як німецьку мову вчити дистанційно? А як англійську? Не всі батьки вдома знають, так? Добре, математику я сиджу з дитиною, поясню. Дружина пояснить українську мову. Вас, в мене, всіх. Як німецьку мову вчити дистанційно з дитиною? Я вважаю, що потрібно помаленьку відновлювати. І дай Бог, щоб хвороба пройшла, бо вона справді страшна хвороба. І вона надовго вибиває з колії, але щоб вона пройшла, і ми відновили повноцінне навчання, бо це не вихід. Ще одне таке досить тривожне в інтернеті інформація про те, що можливий наступ російських військ з боку Криму на Херсонську область. Можливий такий варіант? Ну, з того, що виглядає, Путін здурів, так грубо сказано, або на фоні довгої влади і страху за цю владу. Ви розумієте, він там знаходиться в
величезні, в нього проблема. Його оточення проти нього. Всі кагебісти, які йшли до влади, вони йшли з метою наживитися, отримати колосальний ресурс і розпоряджатися цим ресурсом. Внаслідок дій по Криму, по Донбасу, на всіх них наклали санкції, що вони мають тих купу грошей, вони не мають їх де діти і що робити. Вони не можуть виїхати в жодну країну. Вони наскільки ізольовані і закриті в себе, що вони вже всі пішли проти Путіна. І Путін має страх великий. Людина, коли загнана в кут, має страх, вона небезпечна. Я читав багато аналітичних статей, які говорять, що після навчань на Кавказі Путін може розпочати наступ на Херсон, його ціль – Одеса. Я не знаю, чи це просто слова, але Україна повинна бути готова до всього. Прогнозувати Путіна, який зійшов з розуму, неможливо. І ще одне. Я пам'ятаю, що ви правильно спрогнозували перемогу кандидата на пост президента у минулих виборах глави держави США. Тоді всі говорили, що буде Клінтон, ви ж сказали Трамп. Нині що кажете? Дивіться, нині я не дам 100% прогнозу, тому що, напевно, не дасть його навіть ніхто з досвідчених аналітиків. Але на сьогоднішній день виглядає, що Трамп здобуває впевнену перемогу. Може все змінитися. Причин багато. Коронавірус, масові безпорядки і протести в Сполучених Штатах Америки, також надумані, також підігріті зі сторони і добре фінансовані, які також будуть мати, напевно, вплив на вибір американців щодо президента, але на сьогоднішній день впевнено перемагає Трамп. Запам'ятали. Повернемося за 2 тижні, бо я слідкую за ситуацією, воно може помінятися. Може помінятися. Дякую. Дякую, що завітали в нас студію. Дякую за привітання мені і всім Іванам. Я також приєднуюся до них. Будьте здоровенькі всі глядачі. Побачимось. Щасливо.